Михайло Вишиванюк запевнив прикарпатців, що заручився підтримкою прем'єр-міністра. Напередодні губернатор особисто доповів Миколі Азарову про стан справ на Івано-Франківщині. Одна з головних проблем – екологічна ситуація у Калуші. Насамперед потрібні кошти, аби негайно законсервувати Домбровський кар'єр, а це близько 100 мільйонів гривень. Також Вишиванюк просив керівника уряду створити спеціальну міжвідомчу комісію. Вона має вирішити, як відновити роботу калійного заводу. Перший з уряду, хто був розібрався, серйозно хто розібрався з ситуацією, яка є у Калуші у 2004 році, це був Микола Янович Азаров, який був дав цілу низку протокольних доручень. І він дуже добре знає і калузькі проблеми, і знає, чим живе область. Також голова ОДА розповів Азарову про відновлення області від липневої повені дворічної давності. Нині Прикарпаття все ще чекає фінансової допомоги, аби відбудувати дороги та мости. Для цих потреб Івано-Франківщині потрібно майже 500 мільйонів гривень.